Школа юного учасника дорожнього руху. Під такою назвою пройшов захід у регіональному сервісному центрі МВС у Харківській області. Учасниками акції стали майже 70 дітлахів. Подробиці далі. Літні канікули закінчуються, тож зовсім скоро діти знову підуть до школи. Щоб нагадати правила дорожнього руху, дітлахам влаштували пізнавально-розважальне свято. Поки діти не можуть бути водіями, вони є пішоходами, велосипедистами та пасажирами транспорту. А отже, також мають дотримуватися правил дорожнього руху. Ми їх сьогодні навчаємо усім правилам, які можуть знадобитися в їх повсякденному житті. Як себе вести в автомобілі, чому ми повинні використовувати автокрісла, паски безпеки, як вести собі на пішохідному переході, як вивчити дорожні знаки, ми їх навчаємо, чим вони відрізняються, і сигнали регулювальника. Дітей навчають за допомогою гри. На майданчику є 4 локації – пішохід, автомобіль, регулювальник та дорожні знаки. Відповідно, це 4 етапи навчання. На кожному з них дітлахи отримують завдання. За їх виконання їм ставлять заліки у маршрутний лист, який вони отримали перед початком свята. Десь можна щось спробувати самому, а дехто з поліцейських ставить більш такі конкретні запитання. В автомобілі ми наголошуємо на безпеці пасажира, тому що діти ще тільки пасажири, щоб вони використовували автокрісла, щоб вони завжди сідали у безпечних позиціях, щоб вони своїм батькам нагадували, де вони повинні сидіти. А регулювальник – це, звісно, його сигнали, щоб вони змогли перейти дорогу, коли він показує, що це можна зробити. Ще ми вивчаємо дорожні знаки, їх 7 груп, і ми показуємо, чим відрізняється та чи інша група. Ну і, звісно, в нас є пішохідний перехід. Вони навчаються правильно встановлювати зоровий контакт з водієм, навчаються помічати саме знак пішохідного переходу і знаходити розмітку дорожню. Участь у заході взяли діти з багатодітних сімей та просто всі бажаючі. 8-річний Ілля у майбутньому мріє бути поліцейським. Каже, дуже сподобалося останнє завдання. В цьому завданні ми вчились регулювати. Нас вчили регулювати. Мені це дуже подобалось, тому що ми там як були машинами, там були пішоходи. А ось Андрій, не дивлячись на свій юний вік, вважає, що такі пізнавальні заходи дуже важливі. Навчити молодше покоління, як правильно вести себе на дорогах, щоб вони вчили дорожні знаки, щоб було менше смертельних випадків. Наприкінці свята, після проходження усіх 4 локацій, діти отримали посвідчення юного учасника руху. Вручили дітям і подарунки. Анастасія Саратова, Євген Серіков, Вечірні новини.